зрівняли, з землею зрівняли ту Бучу нещасну, Ірпінь, Гостомель, і інші, а Маріуполь, а Харків. Каждый день я думаю, что это какой-то сон страшный, и что не может такого происходить в 21 веке. У них немає нічого святого. Коли вони нищать усе, геть, стріляють по школах, по пологових будинках, по мирних жителях, це нелюди і антихристи, горіть тим водою в пеклі. Такими мирні й туристичні Карпати ніхто з моїх сучасників ніколи не бачив і не хотів би бачити. Але нині затишні села і маленькі курортні містечка – справжній епіцентр болю, що стікається сюди з усіх гарячих точок України. Ворохта – одне із найстаріших місць відпочинку в Івано-Франківській області. Нині це центр розміщення біженців, що не покинули територію України. Їх тут чекають, їх тут розміщують, їх тут годують. Зараз ми тут і ми будемо показувати все, що відбувається тут і поряд. Адже це страшна, гірка, але наша сучасна історія. – 12 днів перебування в погребі з 2 дітьми. Чоловік у мене теж 68 років. Зараз залишився в Києві. А ми виїхали сюди, в Ворохту. Виїхали на 12-й день. Ми виїхали 6-го, приїхали на наш вокзал. Ви знаєте, можу сказати одне, що як було організовано на вокзалі все. Як, да, поїзди запізнювалися, це зрозуміло, все це понятно. Але все одно логістика була так зроблена, знаєте, в такий час тяжкий. 12 чоловік у нас їхало в купе. І дітки сиділи, їхали 17 годин сюди. Дочка моя тримала 9-річного сина на руках, як маленьку дитину. Потім прийшли в сільраду Ворохти, коли приїхали, рано вранці приїхали. Тільки зайшли в приміщення сільради, робітники зразу, сільради, працівники, вони зразу стільці нам, я вже не можу сидіти, мене вже кості всі болять від цього сидіння на полці, в поїзді. Ви знаєте, за півгодини нас розсілили всі. Знаєте, як це можна, оця людяність, оця відношення. Слів не можу підібрати за таку чуйність, за таке тепле відношення до нас, біженців. Каждый день на поезде вывозилось 1000-2. Я не представляю, как туда это все, как это можно было. Но мне говорили, что там по 2000 человек на этот поезд эвакуационный. И сколько людей уехали на своим транспортом. Я думаю, половина города, наверное, уже точно уехала. А муж остался. Он сказал, что ему главное, чтобы мы уехали. Он знал, что с нами все будет хорошо. Ворохта так змінилася, воєнно такі жахи тут були. Розповідають люди, як тікають, стріляють і плачуть. Ми вже, відколи почалася війна, без вихідних. Кожен день я працюю. Дівчата міняються, бо вони по зміні вже не можуть зранку так цілий день. А я працюю кожен день, з 8 до 5. У нас трошки є своїх продуктів, трохи волонтери нам постачають, що немає. І так готуємо. Готуємо і перше, і друге. Кожен день і кашки і для дітей, і якісь фрукти привозять волонтери.
бо ми вже тепер не маємо змоги купляти, бо нема грошей. Ці вареники ліпили наші ворохтянські волонтери. Багато жіночок було тут у нас на кухні, десь 50 точно, як не більше. Допомагали хто чим міг. І продукти самі волонтери сюди приносили, і всі наші жителі Ворохти. Це все завдяки їм, завдяки їхній небайдужості, як ви кажете. Гуртуються люди, дуже згуртувалися. Навіть ніколи ми не думали, що так всі. На початку було проблем, ми ж не готові. Для дітей в нас взагалі нічого не було. Від слова зовсім. Ні харчування, нічого. Але наскільки згуртувався народ, тобто вечором я сказав, що є потреба у одязі дитячому, і на ранок у цю кімнату відпочинку, де ви були, її просто завалили одягом. Велику частину ми вже передали в інший дитячий санаторій, тому що нам скільки не потрібно. До п'ятниці я не знав, взагалі ні з якими волонтерами не спілкувався, а тепер вони самі всі дзвонять і допомагають надзвичайно, починаючи від різних волонтерських організацій, закінчуючи просто якимись людьми, просто місцевими людьми. На сусідні райони просто приїжджають і щось приносять, і питаються, що допомогти. Дуже велика кількість з переселенців, які десь поселені тут же в Ворохті. Сьогодні буквально перед вами 3 жіночки з Харкова, до речі, приходять, розказують, так і так, ми тут, що треба, ми знаємо, що у вас є і діти, і люди, ви звертаєтеся. Це наш овочевий склад. От це волонтери привезли, це наше. Це ні, це волонтери привезли капуста, морква, цибуля, картоплі, дивіться, скільки багато. Тут також морква. Отут теж є макарони, дитяча їда, тут варення. Люди все це приносять, привозять, і ми це забезпечуємо наших біженців. А як то відбувається? Люди просто дзвонять і кажуть, ми вам веземо? Деякі не дзвонять, навіть так привозять і роздають, і ми розгружаємо. Ви працюєте в санаторії? Ой, багато. 40 з гачком. Вже більше 40 років. Ви пам'ятаєте такий наплив відвідувачів? Так, було ще дуже давно, тому що було десь, певно, у 80-х роках було 300 чоловік було. Тоді було дуже, 3 зміни було дуже важко працювати. Але нічого, ми справилися. Всі допомагають нам люди. Що ми запросимо, вони нам допомагають все. От, наприклад, треба посуду нам допомогти, чи там столи, там коло столів, вони допомагають. На сьогодні на обід суп гречаний, вареники, кисіль. А на вечерю вже, там я не знаю, що забула, що на вечерю. Радует то, что здесь спокойно, что здесь тихо, потому что уже, слава богу, вот этот вот, да, стресс, так скажем, прошел. Но все равно, когда мы начинаем по новой говорить об этой войне, да, то снова мы вчера ложились спать, там обсуждали все эти моменты, и снова, конечно же, наплывает этот страх. Страх этот никуда не денется. Очень было, все равно тут рядом железная дорога, все равно ты вздрагиваешь, потому что тебе кажется, что это либо танки едут, либо что-то взрывается, либо какой-то самоліт летить, либо ракета. Зоряночка такі очі розширила і дивиться сьоці. І 2 години вона мовчала після того. 2 години дитина нічого не говорила. І зараз тільки чує, поїзд тут іде, вона чує сьоці і бігом кидає до бабусі, щоб бабуся її захистила. Через те страшно, дуже, я взагалі дуже швидко плачу, дуже боюся, а тут страх за дітей перемагає все. От треба їх врятувати. І таким чином ми тут живемо і дякуємо Богу, що і людям, які нас прихистили. Підніміть руки, хто вважає, що Україна виграє. Я! Слава Україні! Слава Україні! Слава Богу!